Кажуть, на Мадейрі вже все бачили, але цей маршрут на північ – це зовсім інше кіно. Сьогодні проїдемо крізь тунелі, які виглядають як із голлівудських фільмів. Знайдемо той самий магічний портал біля океану і заїдемо в ліс, де реально відчуваєш себе героєм якоїсь старої казки. Привіт, я Юрій. Ми з сім'єю вже 5 років у Португалії, а останні півроку живемо тут, на Мадейрі. Сьогодні покажу вам місця, де острів стає справді диким. Поїхали! Подивіться на ці вулички, які тут будинки. Мені вони нагадують бразильські фазенди з фільмів. Класно, правда? Ідемо трохи прогуляємось. Гляньте, які сьогодні хвилі. Океан реально показує характер. На фоні цих гір почуваєшся зовсім маленьким. Просто послухайте цей звук. Ми любимо іноді отак позаглядати на подвір'я, особливо на ті вілли, що дивляться прямо в океан. Дивіться, який тут газон і порядок. Мені от завжди цікаво, скільки грошей і часу вони витрачають, щоб підтримати всю цю красу в такому ідеальному стані. А ви як вважаєте, вартує цей вид на океан такої роботи біля дому? І дивіться, куди ми заїхали. Таке враження, що джунглі намагаються поглинути асфальт. Ніби парк юрського періоду. Тільки без динозаврів. До речі, як вам такі дороги? Не страшно було б тут їхати за кермом? Чи ви більше любите широкі автобани? А зараз під'їжджаємо до тунелю імені інженера Дуарте Пашеку. Виглядає як вхід у якийсь таємний світ. Заїхали в Арку ду Сан-Жорже. Ну дуже атмосферне містечко. Знаєте, у мене навіть думка промайнула, от би купити тут віллу і зробити якийсь бутік-готель для тихого відпочинку чи ретритів. Тиша і нікого навколо. Як думаєте, поїхали би у таку глушину? Що там?
океан. Ти так просто про нього говориш, ніби ти його бачиш щодня. Бачиш Кого? океани тебе. Так, як сюди проїхати? А тепер руїни в Сан-Джорджі. Багато хто думає, що це стара фортеця, але насправді тут у 16 столітті просто вантажили цукор. Ці стіни боронили його від води. Але ця арка, вона магічна, наче вікно в інший вимір. Тут хочеться не просто фотографуватись, а сісти і довго дивитись в цю нескінчену синяву. Трохи підкріпились і їдемо в лісопарк Кеймадаш. Але дорога сюди – це ще той атракціон. Подивіться на ці вибоїни. Дорога на одну машину, вся в дірках. На Мадейрі зазвичай ідеальний асфальт. А тут дуже дивно. Навіть не віриться, що ми все ще на тому самому острові. Проте воно того варте. Зараз квітень, і тут якраз квітнуть рододендрони. Зелений мох, просто встелений квітами. Ну справжня казка. Ввечері тут особливий вайб. Парк належить тільки нам, 3 гусям і місцевим котам. До речі, тут починається відома левада – Калдейрау Верде.
Друзі, а ви би хотіли б окремий випуск суто про Левади Мадейри? Якщо так, напишіть. І наостанок Мірадуру де Сау Криштовау. Приїхали сюди зранку, поки немає туристів. Ви тільки подивіться на цю красоту. Отут справді приємно посидіти з кавою. До речі, тут поруч є класні будиночки за нормальну ціну, які можна орендувати на тиждень. Якщо треба, пишіть, підкажу назву. Ось така вийшла прогулянка. Мадейра невичерпна, але на все треба час. Якщо ви не бачили відео про ліс Фанал та північно-західну частину острова, там зовсім інша атмосфера. Я залишу посилання в описі під цим відео. А якщо бажаєте навчитись заробляти онлайн та жити в любій точці світу, пишіть, я вам зможу в цьому допомогти. Дякую, що були з нами, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.